Настав час поєднувати непоєднуване. Саме зараз мить жартувати і дивувати. Долучаємось до музичного сюрреалізму. Захворіла тварина, хворіє і мліє, трохи током б'ється, але на хабарі не ведеться.
Повністю ламай. Я хочу, щоб ти ламав мене. Я хочу, щоб ти ламав мене. Ти зможеш? Ти хочеш ламати? Ламай мене повністю. Ламай. Ти зможеш мене ламати? Я тебе прошу. Ну, ты не издевался надо мной. Ты не смог издеваться надо мной. Я хочу, чтобы ты издевался надо мной. Ты не смог издеваться. Ты сможешь надо мной издеваться? Пожалуйста, я тебя найду на эстакаде, жил участке, в Визе, на Викусе. Пожалуйста, я говорю, я спортсмен. No.
Thank you.
одной старушки на заваленке пылятся трехкилограммовые валенки. Перепалены и перевялены, но под пиццу с пивом кажутся дивом. Офісні працівники на п'ятницю чекали і на танцях всім гуртом тіло розім'яли. Oh,
Ласкин монах. А Чонгин монах. Надо человеку. Купа психів поряд з нами. Псих Микола, псих Максим про безхмарне небо мріють і купують вазелін. Oh,
повний виступ. Це був перформанс, пані та панове, що я для вас волю.